Якби не дощі, жнива ранніх зернових на Тернопіллі вже були б на завершенні. Після першої декади липня дощі були під час 9 днів з 10, і випало їх 120-200% декадної норми, кажуть в управлінні агропромрозвитку. Відтак про комбайни в полі довелося забути. Як тільки підсохло, з 23-24 липня жнива на Тернопіллі відновили. За цих 6 днів, звичайно, ми встигли багато. По суті, зараз можна сказати, що вже обмолочено 66% посівних площ ранніх зернових і зернобобових. Маємо урожайність майже 36 центнерів з гектара. Зібрали 827 тисяч тонн вже зерна. Приближаємося до мільйона. Ще 3-4 дні і, я думаю, мільйонний рубіж буде взято. Всупереч невтішним прогнозам, господарства Тернопільщини збирають цьогоріч непоганий врожай. І скаржитись на 2012-й, попри рекордний 2011-й, не варто, каже Андрій Хома. Наразі за врожайністю зернових з гектара в Україні кращі за нас, зокрема, Миколаївська, Одеська і Хмельницька області. Із 10 останніх років, які були в нас, то цей рік є урожайним. Ми його відносимо до урожайних років, тому що 36 центнерів з гектара за останні 10 років нам вдалося збирати тільки в трьох роках. В три роки були, а всі решта роки були нижча урожайність. Ну, звичайно, ми її не можемо рівняти і з минулорічним роком, тому що такий рік, як минулий рік, він буває раз на 50, а може раз на 100 років. Так що тут нема чого душею кривити.